Представники єврейського товариства вшанували пам'ять жертв Голокосту. У Первомайську відбувся пенсійний рейд. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському товаристві єврейської культури відбувся захід до Дня пам'яті жертв Голокосту. Запалили 6 помональних свічок в пам'ять про 6 мільйонів євреїв, які загинули під час Голокосту. Нашу бувшу узницю, хоча слово «бувша» є условно, можна примінити, Людмилу Михайловну Рідькову зажечь, якщо зі мною. Про мету заходу розповів голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада» Михайло Гольденберг. Дуже важливо, щоб якомога більше було присутніх на цьому дні молодих хлопців, підлітків. Тому що головне завдання, розумієте, навіть в самій назві звучить слово «пам'ять». Головне завдання проведення цього дня в тому, щоб передати спогади, передати знання тих, хто це пережив, про цю трагедію наступним поколінням. В диму і в мраке свобода білий. Птицею великнула, это наше танго, играй под черным дубом. А может, стоит сделать нам рывок, и станет он немножечко другим? Ведь в детстве мы не думали об этом. Нам было весело, играя в салки. Гоняли друг за другом следом и прыгали все вместе на скакалке. В рамках проєкту «Театр очевидців» актори театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури презентували виставу «Стіна». Представники різних поколінь розповідають свої історії. Здесь, в Николаєві, по радіоточці, голосом Левітана нам сообщили о началі війни. Вона вроде як мені відповідь повторила. Вона, бачите, повторила за мене все, як я це сама пережила. Все моє життя прожила зі мною. Сама ледве витримала і плакала. Ну нічого, виростали ми, вижили, виживемо, дай Боже, щоб більше не повторилось нічого схожого. Коли ти читаєш в учебнику, коли ти читаєш підручнику історії, як це все сталося, це зовсім інше. А коли ось спілкуєшся з людиною, яка це пережила, це набагато сильніше пропускаєш через себе. Коли почалась війна, отец відправився добровольцем в армію, а нас постарався евакуювати. Куди не кинувся би ти, везде стоїть стіна, стіна твоїх потухших грьоз, безсмисленних побед. Стіна несбывшихся надежд, мечтаний прошлых лет. Стіна розтерзаної любви, стіна жестоких слов, згоревших до зли страстей, стіна кошмарних снов. Робота над проєктом «Театр очевидця» розпочалася у грудні 2017 року. Мета – розповісти про трагедію єврейського народу молодому поколінню. Те, що ми сьогодні побачили, це є перша основа. Це не якийсь літературний твір чи спогади, які записані вже кимось. Ці історії, які ми почули, це є справжні переживання очевидців. Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Фахівці фінансово-економічного відділу Первомайського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області продовжують організовувати інформаційно-роз'яснювальну роботу серед найманих працівників і підприємців.
Так, черговий рейд з популяризації легального працевлаштування відбувся вчора, 28 січня. Фахівці пенсійного фонду нагадали громадянам про необхідність придбання страхового стажу для отримання права на призначення пенсії та відзначили, що на сьогоднішній день для отримання права на пенсію особам необхідно мати не менше 26 років стажу. І з кожним роком необхідний стаж буде збільшуватись до 35 років в 2028 році. І на цьому я передаю слово нашим чарівним ведучим нового дня. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь!